Є ще таке поняття, як короткострокова і довгострокова пам'ять. Ті самі вірші ми вчили для того, щоб здати їх на уроках, і сьогодні нам дуже важко відтворити той чи інший фрагмент. Ну, окрім заповіту Тараса Григоровича. О, так. У мене теж були проблеми з запам'ятовуванням. Рома дуже хороше зробив акцент на тому, що ми учимо в основному, щоб здати. Да? Угу. Какая другая мотивация? Была бы у вас мотивация «хочу» через 20 лет этот стих знать, то есть вы прониклись душой, когда его прочитать коханому. Там, да, да, совершенно верно. А для того, чтобы сдать, да, это краткосрочно, сдали и все. Угу. А дело в том, что...